Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі UA Тернопіль. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. На 13-ту годину в Тернополі 36 із 85 виборчих дільниць отримали бюлетені. Загалом окружна виборча комісія номер 163 має роздати по дільницях 380 упакових бюлетенів, у яких мало би бути 173 301 бюлетень. Транспортуватимуть ці документи до виборчих дільниць на автомобілях таксі фірми, з якою підписали договір, повідомив голова окружної виборчої комісії номер 163 Василь Михальський. Це буде транспортуватися під конвоєм, і за кожною дільницею закріплена машина, ну, таксі. Ми заключили угоду, за кожну дільницю закріплено автомобіль з одним поліцаєм. У нас складений графік, хто коли має отримати виборчі бюлетені. Ми будемо здійснювати видачу виборчих бюлетенів на протязі цілого дня, поки остання виборча дільниця не отримає виборчі бюлетені. Отримати бюлетені прийшла голова дільничної комісії номер 107 Ольга Пелех. Зараз проштампуємо, прорахуємо, звіримося з актами передачі. Якщо йде все добре, саме під час і заховаємо в сейф. Якщо не йде, слаємо акт, що яка кількість не сходиться. Ми маємо контрольну колодочку і там дата, коли вони запаковані і коли виймуться. Ранком після 7:15 будемо виймати в неділю 31 числа. Упаковки із бюлетенями видає член окружної виборчої комісії номер 163 Олег Галамай. Получають від нас тут кількість бюлетнів, яку виділили ЦВК на ту чи іншу дільницю. Кожна дільниця має свій номер. Наприклад, дільниця номер 611-103 підписана. Для кожної дільниці виділено пачки є по 500 штук, тобто є тут 2394, наприклад. 2394 бюлетня виділено на дільницю 611-103. Воно по протоколу вони підписуються, получають. 25 березня упаковки із виборчими бюлетенями з Центральної виборчої комісії привезли до Чортківської окружної комісії номер 167, Теребовлянської окружної комісії номер 166 і Збаразької комісії номер 164. 26 березня бюлетені передали у зборів в окружну комісію номер 165 і 27 березня в окружну комісію номер 163 у Тернополі, повідомив виконувач обов'язків директора обласного вузла служби спеціального зв'язку Олег Погрібний. Виборчий бюлетень має 10 ступенів захисту від підробки. Наприклад, при спробі скопіювати його проявляється напис «Увага». Вартість одного бюлетеня становить 4 гривні 26 копійок. За час незалежності України бюлетень є найбільшим за розміром – 20 на 80 сантиметрів. Він містить відомості про 39 кандидатів. Розташовані прізвища в алфавітному порядку. Більше про це о 17-й годині. 15 випадків порушення передвиборчої агітації зафіксували поліцейські з початку виборчої кампанії в області. Із них 13 – це адміністративні правопорушення і 2 – кримінальні справи. Розповів начальник поліції в області Олександр Богомол. За його словами, під час виборів президента України 31 березня 1800 поліцейських будуть працювати на Тернопільщині. На ОВК буде 10 працівників поліції. Крім цього, на кожному ОВК буде в підрозділ Національної гвардії вже в неділю, в день голосування. На кожному ОВК буде спецпідрозділ поліції. І кількість не розголошую. Вибухотехнічна група, яка зможе відреагувати на будь-які повідомлення про замінування або виявлення небезпечних предметів. Слідчо-оперативні групи, групи реагування патрульної поліції, криміналісти і також куратори від центрального апарату Головного управління Національної поліції в області. Крім цього, в обласному центрі у нас залишаються працювати в управління КОРД, дві групи, які зможуть оперативно виїхати в будь-яку точку області. У нас в залишку зараз залишається 15 матеріалів ЄО і 2 кримінальних провадження, по яких ще не прийняті рішення. Це по можливому підкупу виборців і по пошкодженню сітілайтів по вулиці Коновальця в місті Тернополь ми кваліфікували як хуліганські дії. По тих зверненнях політичних партій, представників кандидатів в президенти щодо можливих підкупів виборців,
поки ми не маємо конкретики, де хтось когось підкупляв. Координаторка спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в області Ольга Галушка розповіла про порушення передвиборчої агітації, які вони зареєстрували у березні. Було зафіксовано наявність агітаційних матеріалів з кандидата в президенти Руслана Кошулинського, на яких не було зазначено вихідних даних. По цьому випадку спостерігачі «Опора» звернулися в правоохоронні органи, написали відповідну заяву та пояснення. Також був випадок, коли 19 березня перед початком Ради регіонального розвитку Тернопільщини в залі, де приходив цей захід, перед офіційним його початком було зафіксовано на екрані за столом президії, транслювався відеоролик з агітацією за кандидата в президенти Петра Порошенка. Протягом березня були зафіксовані випадки псування агітаційних матеріалів кандидатів в президенти. Також 27 березня в місті Тернополі, це вже працівники правоохоронних органів, разом з представниками команди Анатолія Гриценка, наш спостерігач також був присутній під час такого одного із цих інцидентів, затримали декілька осіб, які роздавали газети «Чесно про чесного». Ця газета має ознаки чорного піару проти кандидата Анатолія Гриценка. Вибори президента України відбудуться 31 березня. 78 спостерігачів Світового конгресу українців, які спостерігатимуть за президентськими виборами, зареєструвала Центральна виборча комісія, повідомив президент Українського конгресового комітету та голова місії спостерігачів від Українського конгресового комітету Америки Андрій Футе, який перебуває у Тернополі. Він розповів, як спостерігачі проходитимуть інструктаж у переддень президентських виборів. Цього року з тих 78 спостерігачів, які приїхали зареєстрованих, ми роз'їжджаємо в 9 регіонів, 9 областей. Також будуть спостерігачі і по виборчих дільницях в нас в Америці, це в Чикаго, в Нью-Йорку, в Вашингтоні і в Сан-Франциско. Головна мета нашої місії – це є, щоб визнати, що вибори відбулися чесними, що вони були прозорими, що вони дотрималися всіх різних демократичних власне засад, так як в Європі є, в Америці, Канаді і в Австралії. Сподіюся, що наші люди, наші спостерігачі до понеділка будуть мати свої заяви, свої інформації. Кожної дільниці в Штатах ми також, як Висовий комітет, будемо мати спостерігачів. Точно не знаю, скільки є зареєстрованих власних виборців. Знаю тільки, що в Нью-Йорку, здається, є зареєстровано щось 14 тисяч виборців, які мають право чи будуть старатись голосувати в Нью-Йорку. Український конгресовий комітет Америки – безпартійна організація, яка представляє українську громаду Сполучених Штатів Америки, є членом Світового конгресу українців, заснована на першому конгресі американських українців у Вашингтоні 24 травня 1940 року за участі понад 800 делегатів від 188 місцевостей. Зараз об'єднує понад 2 мільйони українців, в Америці, розповів Андрій Футей. І у ці хвилини у Тернополі відбувається відкриття меморіальної дошки тернопільському хірургу, учаснику АТО, воїну-інтернаціоналісту Михайлу Стасєву. Встановили її на фасаді міської комунальної поліклініки, що на вулиці Острозького, 6. Про це нам повідомила керівник прес-служби Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Михайло Стасєв народився 21 листопада 1968 року у селі Гайворонка Теребовлянського району. Служив він в Афганістані, закінчив Тернопільський державний медичний інститут. 20 років працював хірургом в Тернопільській міській лікарні швидкої допомоги, був завідувачем хірургічного відділення. У вересні 2014 року пішов добровольцем в зону АТО протягом 13 місяців, надавав медичну допомогу та рятував життя пораненим, в тому числі і під час боїв за Дебальцево. Він оперував у Світлодарській лікарні. Із Дебальцевського котла вивіз 187 бійців. Помер 1 квітня 2016 року, похований на Алеї Героїв Миколинецького кладовища у Тернополі.
І у ці хвилини 120 військовозобов'язаних особового складу підрозділів територіальної оборони удосконалюють навики тактичної та військово-медичної підготовки, стрільби зі штатної стрілецької зброї, медичної та інженерної підготовки на тренувальній базі, що у Білій поблизу Тернополя. На тренування приїхали із Бережанського, Лановецького, Шумського, Кременецького, Козівського районів. Детальніше у сюжеті. Військовозобов'язаний з Ланівців Іван Лобунь працює вчителем української мови та літератури у підрозділі територіальної оборони 2 роки. Проходить навчальну підготовку до стрільби з пістолета Макарова. Інженерну справу, як працювати, це безпосередньо на місцевості, коли є розтяжка, які небезпеки, як працювати індивідуально, як працювати в команді, які є ризики, які є помилки. І основне навантаження, що за тебе відповідаєш перше. Ти відповідаєш сам за себе, а потім відповідаєш за товариша. Ця група військовозобов'язаних займається на вогневому рубежі. Територіальна оборона загартовує, підготовлює до таких випадків, як зараз в нас є на сході. За стрільбою з пункту дистанційного управління слідкує військовослужбовець Роман Зубик. Автоматично піднімається мішені, випускається мішені, фіксується кількість попадань. Відомості стрільби вже відповідно командир бачить, як його особовий склад може кому приділити більше уваги на вогневу підготовку. Залишіть, будь ласка, двигун. Військовозобов'язаний Степан Донаєцький із села Мечищів Бержанського району вчиться, як діяти на блокпості. Працювали на блокпості, перевіряли документи, перевіряли машину на наявність вибухівки заборонених предметів. На цій навчальній точці працює інструктор з позивним «Доцент». На цьому навчальному місці проходить навчання по роботі на блокпості. Навчаються, як проводити огляд автомобіля, як розміщувати блокпост, які проводити операції, як спілкуватись між собою, заходи безпеки. Права нога! Граната! Навчає медичної підготовки інструктор Наталія Колодій. Як мене вчили? Норматив у нас є 15 секунд, в натовській армії 7. Жгути накладаються при критичних кровотечах. Ну і зараз ми вчимося відрізняти критичні кровотечі від некритичних, тому що є моменти, коли жгути просто не потрібні. Такі вишколи проводять з листопада 2016 року, повідомила пресофіцер Тернопільського обласного військомату Олена Величанська. На цьому у мене все. Наступний випуск о 17:00. Там з вами зустрінеться моя колега Богдана Сарабон. Також наші новини дивіться на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому YouTube-каналі і на нашому сайті. Побачимось.